В ніч з 24 на 25 березня, 2 роки тому, саме тут, біля Рівного, поблизу кафе «Три карасі», було вбито народного героя Олександра Музичка. Пізніше на цьому місці встановили стелу пам'яті Олександра, яку невідомі підірвали. Очевидь, ті, хто зробили це, бояться самої пам'яті про нього. Аби не забувалося, або відновити події тієї ночі, ми зустрілися сьогодні тут з його побратимами. До кафе «Три карасі» Олександр Музичко приїхав вночі на зустріч. Він разом із співрозмовниками стояв вже на вулиці, як раптом до них під'їхало кілька автомобілів. Звідти вибігли невідомі озброєні люди, які відразу відкрили вогонь. Операція була спрацьована так, що Саша не міг навіть не встиг витягнути зброю. Вони повалили, і відеокамера це засвідчила, вони повалили його на землю. Він деякий час лежав тут на землі, буквально десь, напевно, кілька хвилин. Потім кілька людей його повели, потягнули чи звідтіля вгору. Тобто стало питання вбити його прямо тут, на місці, не забирати нікуди, не вивозити нікуди на Київ. На горі Олександр став боротися з нападниками. За словами Романа Коваля, злочинці спочатку поранили йому ногу, потім пересвідчилися, що у нього немає бронежилету, і вистрілили прямо в серце. Ті, що виконували це завдання, ті вбивці, вони не замітили відеокамери. Практично, якщо чесно, це скоріше всього, що про ляпсус, тепер ми можемо говорити за звичайне вбивство. Вони боялися, скоріше всього, що ми, можливо, почнемо вирушати Сашу, і може відбутися бій тут. Міністерство внутрішніх справ розстріл Музичка прокоментувало просто. Мовляв, Олександр входив до кримінального групування у нашій області, яке необхідно було знешкодити, а під час затримання Сашко Білий чинив опір і відстрілювався. Роман Коваль називає реальні причини розстрілу друга. Це питання формування батальйонів для того, що ми перекинули їх в Крим. Тому що тоді розпочиналися ці події в Криму, ви знаєте. І чесно кажу, якщо ми, наприклад, сформували кілька добровольчих батальйонів, перекинули їх в Крим на допомогу татар, у нас були такі домовленості, то я думаю, що Росія була б загрузла в Криму, бо тоді, коли Сашко відмовився покинути територію України і виїхати, до мене дзвонив Пашинський, Матюком, що ви собі там возомнили? Ми всі питання вирішимо політично. Ну, бачите, чим завершилося. Для більшості людей Олександр Музичко залишається дотепер суперечливою постаттю. Певно, чималу роль у цьому відіграє брак інформації про нього та його запальний характер. Є люди, які ненавидять того всього, що робиться в своїй Україні. Чинують сама пам'ять їх хліба. Да, їх пам'ять про Сашка, який, з міри, так само є для них є страшною. Тому для мене дуже дивно, коли сьогодні в Рівному знаходиться велика кількість людей, які виступають проти назви вулиці, наприклад, Музичка і Червонія. І друзі, і вороги Сашка Білого впевнені в одному. Саме завдяки його позиції революційні події у Рівному пройшли без жертв. Аби попрощатися з Олександром Музичка, на цю площу вийшли десятки тисяч людей. Такою кількістю рівняни не проведжали жодного політичного діяча свого міста. Герої не вмирають! Всього 2 роки. Поки що зарано давати історичну оцінку цій постаті та подіям, пов'язаним з її загибеллю. Але є 2 великі судді – Бог і час. І вони обов'язково все розставлять на свої місця. Олена Сергєєва, Ілона Якимюк у ритмі подій.